Ідея розводити равликів з'явилася у Сергія Ланчука 2 роки тому, коли побачив відео про одну з равликових ферм в Україні. Каже, одразу зацікавився, порадившись із дружиною, пройшов навчання. Після того я закупив маточне стадо, ось, і власне саме з цього почалася моя справа. В Україні вирощують 3 види равликів. Найпопулярніші – це Helix Esperza Müller, які, власне, я розводжу, це Helix Esperza Maxima та Helix Pomatia. Тобто це виноградний або, як в нас кажуть, дикий равлик, той, що проживає в нас в лісах. В Європі равликовий бізнес називають бізнесом для лінивих, каже Сергій Ланчук, і поспішає спростувати цей міф. Коли в тебе їх, ти намагаєшся виростити 5-6 тонн або навіть більше, то я б не сказав би, що це дуже легко. Є декілька етапів, як я вже казав, починається все з маточного стада. Це репродуктор, який потрібен для того, щоб відложити ікру. Далі з цієї ікри відбувається процес інкубації, тобто ікра інкубується і з неї вилуплюється мальок. І далі вже йде підрощування равлика ось на таких полях. Равлики вирощують під спеціальними щитами, які вдень захищають їх від сонця. На полі сіють спеціальну рослину перко, яка багата на білок і слугує їжею для равликів, пояснює Сергій Ланчук. Каже, додатково годує равликів спеціальною сумішю комбікорму. Вони невибагливі і майже не хворіють. Ввечері відбувається процес зрошування, тобто включається полив, щити стають мокрими, і равлик виповзає на щит і, власне, їсть корм. Єдине, що шкодить равлику, це різні гризуни, які можуть його їсти, це птахи. За периметром поля розкладається спеціальна отрута, закопується в землю, щоб равлик до неї не дістався. Оця от тканина, вона теж закопується на 20 сантиметрів в землю, щоб ні кроти, ні миші не могли пролізти. Ставляться, в мене стоять електровідлякувачі від кротів, від мишей, щурів. Ось. Від птахів борються звичайною сіткою. Щоб приготувати равликів, після триденного миття їх посипають сіллю на 20 хвилин, промивають і кидають в окріп на 15 хвилин. Відділяють філе від мушлі і варять окремо у спеціальному бульйоні зі спеціями 3 години. Мушлю варять у соляному розчині 2 години та стерилізують у духовці, каже Сергій Ланчук. Коли зварилося філе, готується спеціальний соус. Ми готуємо 5 видів соусів. Ось. І йде процес фарширування, тобто ложиться трошечки соусу, м'ясо равлика, і знову це закривається соусом. І воно заморожується і зберігається в холодильнику. Не в холодильнику, а в морозилці, десь до півроку може зберігатися. В вакуумній упаковці. Для бажаючих проводять екскурсії з дегустацією равликів. Їх м'ясо та ікру корисно вживати в їжу вагітним жінкам та людям із серцево-судинними хворобами, розповідає Сергій Ланчук. Додає, ікра равликів найдорожча в світі, оскільки один равлик відкладає 3-4 грами ікри, а 50% равликів можуть помирати після кладки ікри. У равликах багато білку, амінокислот, майже нема холестерину. А ще це своєрідний афродизіак. Споживати їх краще з білим сухим або напівсухим вином. Можемо запропонувати вам ікру равлика, яка вважається найдорожчою у світі і є дуже корисною. От. І також ми готуємо паштет з філе равлика. Туди додається ще трошечки курячого філе, спеції, ну і цибуля, і чесник. До равлика ми подаємо ще грінки з французьким багетом. Вони помащуються такими спеціями. Це олія оливкова, італійські трави, там ще деякі види спецій, і вони підсушуються в духовці. Равлики виростають до потрібних розмірів за 4 місяці, додає Сергій Ланчук. Його равликів разом з іншими вирощеними в Україні равликами експортують у ресторани країн Європи. Каже, продукцією зацікавилися грузинські ресторатори. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.